За крок до газової угоди Україна, Росія та ЄС сьогодні на завершальному етапі переговорів готуються підписати договір про умови постачання палива взимку. Перемови розпочалися у Брюсселі ще вчора. За столом переговорів сторони провели майже 12 годин. По завершенню до журналістів підійшла лише російська делегація. Москва хоче фінансових гарантій спроможності України платити за газ. Будут деньги, будет, значит, газ. Нам было заявлено о том, что на объем газа 4 миллиарда кубических метров Украина изыщет средства. Сейчас идет техническая доработка непосредственно документов, которые будут подписаны. Найважче поки Україні і Росії домовитися щодо умов розрахунків. Москва вимагає передоплати. Київ каже, віддаватиме гроші лише за фактом за спожите пальне. Знову до столу перемов сторони планують сісти вже за півтори години. Тож чи підпишуть угоду, дивіться вже у вікнах о 22:00.